Я, пане Романе, безумовно, хочу поговорити про Бахмут, про бахмутський напрямок загалом. Як можна сьогодні розказати про те, інтенсивність тих бойових дій, які там тривають? Власне, Пригожин б'є себе в груди і надзвичайно тішиться тим, що він фактично зруйнував вщент місто, поклав там величезну кількість своїх бійців. Тішиться з того невимовно, але як можуть розгортатися події, враховуючи те, як активно наші просуваються по флангах? Ну, по-перше, я щиро хотів би, щоб той Пригожин виродок потішився десь на концерті у Кобзона, в мотках потішився, тому що то мучительне було за життя. Такий собі концерт. Та того виродка ще й Кобзона за життя було смухати важко, якщо десь воно грало. А зараз я сподіваюся, там ті всі, хто потрапляють до нього на концерт, ну нехай побільше їх би туди потрапило, щоб це перше. По-друге, це якщо із такого. По ситуації на Бахмутському напрямку ситуація дійсно дуже складна. Те, що там заявляє цей придурок Пригожин, знову ж таки, вони заявляють там багато чого і розповідали, що вони там візьмуть і до Нового року, і там потім до шабашу 23-го, потім до 9-го. Ну, власне, там дуже багато було заяв, на які уваги звертати вже ніхто толком і не звертає. То все ж таки по флангах є у нас успіхи, і це дійсно дуже добре, це панівні висоти, відповідно, Кацапня, яка там перебуває наразі в місті, вони потрапляють, так би мовити, в клешні, і відповідно звідти будуть битися. Для цього нашій армії, батальйону «Свобода», зокрема, і іншим підрозділам, я переконаний, потрібно більше новітньої артилерії. Це і міномети, відповідно, близькобійні, і з дальнобійного потрібно більше новітніх установок, відповідно, снаряди до них. І щиро переконаний, що та вся кацапська погань буде просто перемелена у фарш і, відповідно, відправиться вже про те, що я говорив, на той мучительний концерт, до того ж, знову ж таки, виродка Кобзона. Скажіть, пане Романе, ну, теоретично, наскільки, в принципі, можливо буде їм вести оборону в місті, яке вщент зруйноване? Фактично, укриттів немає, сховатися немає де. Ну, власне, вже є дуже багато кадрів, в що перетворений Бахмут. І говорити про те, що місто зруйноване, ну, це його пояснити словами, це неможливо. Міста не існує. Не існує жодної будівлі, яка б не була пошкоджена. Дуже багато будівель зруйновані просто вщент. В розумінні нормальної людини, ну, містом це назвати неможливо. Це клапоть випаленої землі, зруйнованої випаленої землі, туди, куди, на жаль, зараз добралися цей, так би мовити, цей руський мір. І весь світ бачить, що таке ця погань. І я навіть не можу це повторити вдруге. Це складно. Оборонятися, відповідно, там, ну, складно, в принципі, там вести зараз будь-які дії, як і оборонні, так і наступальні. Адже, знову ж таки, повторюся, місто зруйноване. Зруйновано повністю все. І те, що там кацняє, як найближчому майбутньому, вони як щури побіжать звідти з розбитими і технікою, і всім своїм озброєнням, і відповідно ще й з дуже величезними втратами. До речі, про втрати. На цьому ж напрямку Кацапня знову ж таки понесла там більше 100 тисяч втрат. Це як 200-ми, так і 300-ми. 100 тисяч. Більше 100 тисяч, як 200-ми, так і 300-ми. До розуміння, це більше, ніж армія в Чехії, до прикладу. І, в принципі, це більше, ніж армія, середня армія в Європі. Кацапня понесла там виключно втратами. Тому, на жаль... Пане Романе, ви ж розумієте прекрасно. Ви ж знаєте про те, хто проти вас воює, хто по ту сторону. Ці люди, вони ж не рахують втрат. Я ж якраз таки до цього і хочу, що, на жаль, в кацапів величезний мобілізаційний ресурс. І про те, що вони його не рахують, це живе м'ясо, яке надсилають новими і новими пачками, вони його не рахують. Для кацапів снаряд, він є дорожчим, ніж життя, там, так би мовити, їхнього там військовослужбовця. Чи то там, та менше з тим, в принципі, хай навіть якоїсь там, як недоразвитої, але людини.
якоїсь там. Тому говорити про те, що вони не будуть допоповнювати, будуть. В них мобілізаційний ресурс близько 20 мільйонів. Це ті, кого вони можуть згребти в себе на Кацапі. Це надбагато. Та знову ж таки, нам для того, щоб знищувати цю всю погань, яка пре, потрібно більше арти, більше броньованої техніки, більше снарядів. Відповідно, арта – це смерть для окупанта, броня – це захист наших бійців, наших героїв. Скажіть, пане Романе, а вони стягнули максимально все, що могли на Бахмутський напрямок? Бо я так розумію, і сонцепьоки, і фосфорні бомби, і авіація масово. І, власне, говорити про снарядний голод, як багато військових експертів говорили, ну, не доводиться. Це не є правдою. Снарядового голоду в них, на жаль, немає. В них величезна кількість арти, вона в них стара, вона в них радянська, та вона в них не точна. Та в них її багато, дуже багато. Кацап же ж не ртою користуються, вони ж просто б'ють, ну, я не зовсім, не те, що на осліп, але не прицільно, не точно. Відповідно, вони знищують, якщо це як ще за як радянська тактика, просто по квадратах. Якщо хто знає по рахунку, що там квадратний кілометр розділяється на 9 менших квадратів, відповідно, менший квадрат це 333 квадрати на 333 квадратні метри. І відповідно вони знищують йому там, вже дивлячись по ситуації, можуть знищити один менший квадратик 333 на 333, можуть знищити просто більший. Про якусь точковість ударів і точність ударів, про це мова не йде. Випалюють землю, сунуть ордою і після цього, ну, власне, багато кадрів, що залишається, це залишається просто випалена вуголь земля. Спасибі вам величезне, що ви доєдналися. Дякую за коментар. Роман Конан, лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії України в нашому етері. Дякую щиро.